Рейдерське захоплення ринку у Дніпрі. Поліціянти затримали 58-річного чоловіка. Йому закидають організоване захоплення ринку. За інформацією слідчих, державний реєстратор за підробленими документами змінив власника і керівника базару, а після підозрюваний за допомогою найманих людей здійснив силове захоплення торговельної площі. Наразі ринок повернули законному власнику, слідчі встановлюють всіх співучасників злочину. Було відкрито кримінальне провадження, в рамках якого проведені слідчі дії, а саме обшуки за місцем мешкання фігуранта, а також у адміністративній будівлі ринку. Наразі чоловік затриманий, йому загрожує до 10 років позбавлення волі.